Привіт, друзі. Це новий випуск Політикиінфо. Новини з України та світу у нас на каналі. Російська армія завдала удару по Полтавській області є влучання у промисловий об'єкт. Про це повідомив голова військової адміністрації Полтавської області Дмитро Лунін. Пряма мова сьогодні ворог атакував Полтавщину. Є влучання в промисловий об'єкт. Інформація про постраждалих уточнюється. Х. 47 М2 Кинжал кодове ім'я НАТО, АС-24 Келджой, російська аеробалістична ракета з можливістю нести ядерний заряд 3. Після успішних випробувань комплекс прийнятий на озброєння із 1 грудня 2017 року став на бойове чергування на аеродромах Південного військового округу. Ракету, імовірно. Створено на основі 9К720 9К720 іскандерем. Часто називають гіперзвуковою ракетною системою, що не зовсім коректно, оскільки, попри те, що майже всі балістичні ракети досягають гіперзвукової швидкості на певних етапах польоту, дана система не є ані гіперзвуковим глайдером, ані гіперзвуковою крилатою ракетою. Вага ракети 4300 кг, дальність 2000 км. Швидкість ракети до 12 2510 кілометрів на годину. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео. Все буде Україна.